Вітаю вас, друзі! Я продовжую хворіти, але усе одно записую для вас нові випуски, тому що зараз відбуваються такі події, що мовчати просто не можна. Учора російські дипломати у Києві у своєму посольстві палили документи. Вот это вот российское посольство, да, загорелось. Ну как загорелось? Документы ждут. Задымел, как генерал Кузнецов прям. Це може бути ознакою підготовки російських окупантів до агресивних дій проти України, але не забувайте також і про те, що окупанти таким чином можуть проводити інформаційно-психологічні спецоперації, щоби посіяти паніку. Ну а тим часом на російському телебаченні триває антиукраїнське божевілля. Россия может вторгнуться куда угодно и когда угодно. Может, они на нас собираются напасть? Мы не собираемся, конечно, нападать, но вариантов нет. Это, конечно, безумие. Ненависти и русофобии. Окупанти вже несуть таку добірну дичину, що розповідають абсолютно серйозно, що у нас людей на вулицях просто отак беруть і розстрілюють. А всех несогласных будут просто расстреливать на месте без разговоров и суда. Мушу визнати, це правда. Нещодавно я вже дав відповідне розпорядження своїм ескадронам. Вот там Стерненко, это эскадрон смерти. Та без жартів, ситуація насправді дуже серйозна. Учора російські окупанти стріляли на Донбасі понад 50 разів. Стріляють вони і сьогодні, але їхні пропагандисти у всьому, звісно ж, звинувачують Україну. В течение получаса сразу по 5 населенным пунктам ЛНР вооруженными формированиями Украины произведен масирований обстріл. Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть лайк до цього відео та традиційно залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. І давайте поговоримо детальніше про те, що зараз відбувається на Донбасі. Учора у станиці Луганській окупанти вели обстріли по цивільним об'єктам. Отже, потужні обстріли на Донбасі не припиняються з ночі під вогнем артилерії позиції українських військових і оселі мирних громадян. Такого серйозного загострення на Донбасі не було вже давно. Російська Федерація вже звично вчиняє нові воєнні злочини, обстрілює цивільну інфраструктуру, цивільні житлові будинки, стріляє навіть по школам. У селищі міського типу Врубівка, це Луганська область. Сьогодні тут серед об'єктів, які постраждали від обстрілу, є і місцева школа. Загалом місцеві мешканці говорять про півдесятка снарядів, які впали в населеному пункті. І один з них, от якраз тут добре видно, буквально за 30 метрів від навчального закладу ліг. В той момент там перебували школярі молодших класів. Просто дивом ніхто не загинув, але повідомляють про поранених як цивільних, так і військовослужбовців Збройних сил України. Але це не все, друзі. Російські окупанти учора у станиці Луганській обстріляли навіть дитячий садок у той час, як там перебували діти. Ну разве мы угрожаем кому-то? Не мы кому-то угрожаем. Но Россия, напомню, никогда не угрожала украинскому народу. А після взагалі цього випадку з дитячим садочком, то повірте, наші військові, вони готові зубами рвати цю мерзоту, яка по дітям стріляє. Знову ж таки, просто дивом ніхто із дітей не постраждав, але 2 виховательки отримали контузії. І це ще дуже пощастило, що снаряд не розірвався, а дітей довелося терміново евакуювати. Давай ручку. Оце і є справжній так званий руський мір, коли російські солдати російською артилерією стріляють по дитям. Вони якраз, уявіть собі, діти снідали, наверху сиділи. А коли оце потрапило, воно весь дитсад задрижав. Саме час нагадати, як Владимир Путін постійно звинувачує Україну у тому, що нібито ми не дотримуємось мінських договорняків. Что касается Минских соглашений, нравится, не нравится, терпи, моя красавица, надо исполнять. Російські ж пропагандисти після цього обстрілу росіянами дитячого садка почали пробивати чергове дно, почали звинувачувати Україну у обстрілі та показувати при цьому той самий дитячий садок, який вони обстріляли.
В Донбассе оценивают ущерб от утренних обстрелов со стороны украинских силовиков. Как сообщают в ЛНР, один из населенных пунктов республики частично обесточен. Повреждена линия электропередачи. Соловйов вже бідкався від того, що російська армія обстріляла дитячий садочок, але цинічно при цьому брехав та казав, що це українці нібито взяли і обстріляли так звану ЛНР. Детский сад в Новокондрашовке, ЛНР. Сегодня утром сюда прилетел снаряд украинских боевиков. Еще чуть-чуть, и в сад бы уже пришли дети. Якою взагалі треба бути паскудою, щоби після того, як армія твоєї країни обстріляла дитячий садок, звинувачувати у цьому у всьому Україну? Проте Соловйову не звикати. Вы же понимаете, разнарядка пришла, нравится им, не нравится, а надо отрабатывать. Проросійський пропагандист та утікач Толя Шарій, любитель руского міра, який живе у одній із країн-членів НАТО, також почав брехати про те, що нібито це Україна взяла і обстріляла дитячий садочок, виправдовуючи російських окупантів при цьому. Є больні на голову люди, яким государство Україна дало оружие, и они начали стрелять. Это Да, шариковщина настоящая. Та потім до окупантів таки дійшло, що вони забрехались, і що їхня брехня є очевидною. І вони змінили платівку, почали казати, що ну так, це, мабуть, так звана ЛНР обстріляла дитячий садочок, але ніякого обстрілу насправді не було. Це українці самі зробили дірку в стіні. Дырку в стене сами сделали, что ли? Да, они ее Вы сами не поверите, сделали. Они ее сами сделали. Вони просто замінили одну брехню на іншу та стали кричати про те, що навіть вікна після обстрілу лишилися цілими. Дыра в стене, Показывают, оказывается, не даже так. стекла не выбиты Я в вам детском объясню, саду. чем. Те саме, до речі, писав і вже згаданий мною Толік Шарій. Але тепер давайте подивимось на правду. А правда полягає в тому, що вікна цілими не лишилися після обстрілу російськими окупантами дитячого садочку. Откуда? Почему окна целые? Також окупанти та їхні пропагандисти продовжують брехати про те, що нібито з України зараз усі тікають. А все молодые, смотри, продолжается исход из Украины. Продолжается исход. Частково це навіть правда, тому що той таки Толя Шарій втік з України насправді, а ще народний депутат та зрадник Ілля Кива втік до Іспанії, мабуть, від страшного геноциду. Зеленский устроил геноцид. А я искренне это сейчас говорю. Геноцид. Вони усі кликали в Україну російські війська, а коли російські війська стали накопичуватись біля наших кордонів, то масово почали тікати з України. Втік також і народний депутат із тієї ж таки проросійської ОПЗЖ Олег Волошин. Ну, вы знаете, я сейчас, честно говоря, физически нахожусь в городе Герой-Минске, у меня тут есть некоторые поручения. Ну а Кива, який досі не сидить чомусь, із Іспанії підтримує російську агресію та називає її освобожденням. Провоцировать сегодня тот конфликт, который действительно не оставит России выбора, как начать освобождать русскоговорящее население. Ситуація в Україні зараз дуже серйозна, і події на Донбасі можуть бути підготовкою російських окупантів до більш масштабних дій проти України. І варто у цьому випадку, друзі, нам із вами зберігати спокій та підтримувати нашу армію. Тому завершувати я буду хорошими новинами. Что у нас происходит на востоке страны? Это гражданская война. Усе це проросійське кодло в Україні любить брехати про так звану громадянську війну. І, мабуть, саме в рамках цієї так званої громадянської війни наші снайпери, прекрасні снайпери зі Збройних сил України, нещодавно ліквідували російського окупанта, який приїхав до нас із Єкатеринбурга. На позицию шли менять пацанов. Пацаны по окопу пошли, мы с командиром по тропинке, блин, снайпер же ботал. Короче, я успел добежать, а командир нет. Нет у нас командира,
Коли росіянин із Єкатеринбурга приїздить в Україну вбивати українців, то ви не переплутайте, це і є та сама громадянська війна. І наші снайпери молодці, усе правильно зробили, а окупанта не шкода. Извините, конечно, когда убивают русских, ну какая разница? Щоби наші захисники могли більш ефективно перетворювати російських окупантів на хороших росіян та добрива для нашої чудової землі, їм потрібно допомагати. Саме тому періодично я організовую збори грошей на усе необхідне для наших воїнів. Нещодавно завдяки вам було закуплено мікроавтобус для потреб добровольчого українського корпусу. Та досить часто з'являються і нові потреби, про які я пишу у себе у Телеграмі та на Фейсбуці. І на один із постів у Телеграмі із такими потребами та реквізитами я залишаю в описі до цього відео посилання. Долучайтесь. Долучайтесь, любіть Україну, підтримуйте наше військо, тому що саме вони здатні, можуть нас захистити від російської агресії. І дуже успішно це зараз роблять.